Памятник борцам за свободу и независимость Украины открыли в райцентре Дубна в Рівненской области. Монумент символизирует подвиг украинских героев всех времен. Над шестиметровой скульптурной композицией больше года работала целая группа архитекторов. Я помогал невеликими финансовыми ресурсами, но всех своих знакомых друзей попросил это сделать. И близко 10 осіб, підприємців, депутатів, меценатів, зробили свої внески. В першу чергу, звичайно, ми маємо завдячувати авторській групі. Цей напіввинята шабля показує про те, що ми не хочемо чужого, але свого не віддамо. Ця характерна обличчя козирлюги показує впертість, незламність українського війська.